Проведено ряд зустрічей, зокрема з керівництвом речового ринку, з керівництвом непродовольчого ринку на Староконстантинівському шосе, з керівництвом ринку автомобільної продукції і так далі. Ну, тобто ми зробили таку фактично попереджену роботу, превентивну роз'яснену роботу. Будемо мати надію, сподіваємося, що вихідні нас прийдуть в спокійному режимі, що громадяни все ж таки зрозуміють, що є постанова Кабінету міністрів, яка є обов'язково до виконання. А поліція, як центральний орган виконавчої влади, виконує ту постанову, яка сьогодні прийнята урядом. Перший карантин нам зробили 2 місяці, ви знаєте, ми втратили підприємців, втратили і клієнтів своїх, які постійно приїжджали до нас і так далі. Хоча було зовсім не потрібно робити. Ми єлі піднялися на ноги, чуть-чуть зажевріли. Якщо ми не будемо працювати і в суботу, і в неділю, то ринки пропадуть. Люди заробляють в основному в суботу і в неділю. І буває вівторок. А так, вибачте мені, ми підтримуємо робочі дні в суботу і неділю. Категорично підтримуємо. Нас підтримує мерія, нас підтримують всі підприємці, так що нас назад дороги немає.